Війна війною, а сніданок, обід і вечеря за розкладом. Впровадження аутсорсингу нової системи організації харчування українського війська не тільки звільнило військових від невластивих їм функцій, а й значно покращило якість харчування під час несення службових обов'язків. Як Артексоюз забезпечує військовослужбовців під час навчань «Перспектива 2012» у польових умовах, дивіться далі. З 2004 року, коли сімферопольська фірма «Артексоюз» стала переможцем тендера на продовольче забезпечення Південного регіону Збройних сил, харчування військовослужбовців покращилося в рази. Сьогодні «Артексоюз» надає повний спектр послуг від заготівлі продуктів до приготування їжі і сервіровки столів. Будь це звичайний обід в пункті базування чи прийом їжі під час польового виходу, співробітники «Артексоюзу» завжди готові втамувати апетит військових. В нашому підприємстві працюють дуже багато військовослужбовців, які раніше проходили військову службу. Хтось звільнився за організаційним заходом, хтось звільнився за віком, але на сьогоднішній день переважна кількість, особливо керівного складу, це ті військовослужбовці, які проходили службу, мають відповідну школу, мають відповідну кваліфікацію, мають відповідні навички. А працівники, безпосередньо кухарі, офіціанти, кухонні працівники – це працівники, які вже безпосередньо ми їх на протязі цих 6 років навчили в стаціонарі, потім ми їх учимо, відповідно, на систему підготовки, і ми їх навчаємо безпосередньо. Це для нас якраз і є випробування, і учимо безпосередньо в польових умовах харчувати. Не стали виключенням і цьогорічні навчання «Перспектива 2012», де кулінари приємно дивували бійців смачною, збалансованою, ситною їжею. Підприємство зобов'язане організовувати харчування як в стаціонарних умовах, так і в польових умовах, де знаходиться відповідний підрозділ. От, наприклад, в цьому році за кількістю осіб, значить, не багаточисельні підрозділи виходили на навчання, але за кількістю самих навчань найбільше в 12-му році більше по кількості було. От у нас, допустимо, сьогодні це вже 12-те навчання, яке ми забезпечуємо безпосередньо в польових умовах. Відповідно, випробували ми декілька варіантів приготування їжі, як приготування в стаціонарних умовах і підвезення гарячої їжі на ті позиції, де знаходяться військові підрозділи, так і безпосередньо в тих місцях, де відповідно знаходяться підрозділи, а тобі ж через польові засоби приготування їжі, які маються сьогодні на озброєнні в Збройних силах. Самі ж військові задоволені як якістю харчування, так і тим, що приготування їжі стало не їхньою турботою. Це дозволило приділити більше уваги службовим питанням. Лично кормять, тобто повара у нас гражданські жінки, тобто готують дуже вкусно, в принципі, всі довольні, солдати. Ну, що ще хочемо додати по поводу, тобто є книга рекомендацій, як би, пропозицій. Тобто ми там завжди ставляємо пожелання, самі хороші, говоримо спасибо нашим поварам. Из-за того, что они нас кормят, то есть уже такого как бы отошел в сторону прошлого века, как бы такого, когда раньше солдаты готовили сами себе, то есть заступали в наряды, то есть по кухне. То есть сейчас такого, в данный момент такого нет, ну мы думаю, этим в принципе и рады. Так, смачно готовят, так само, как дома. Хто що любить, той може вибирати. Котлету дають, це теж дуже добре, я не сподівався, що дають котлети. Харчуванням задоволений. Чесно кажучи, йдучи в армію, не гадав, що таке харчування. Приємно здивовані. Проте директор приватного підприємства «Артексоюз» Олександр Сердюк запевняє, що не збирається зупинятися на досягнутому і вже готовий запропонувати Міністерству оборони впровадження нових, покращених норм харчування військовослужбовців. Представники нашого підприємства неодноразово виїжджали ми в країни, передові країни світу, в Грецію, Германію, в Чехію, в Прибалтику, в Росії. І ми дивилися, яким чином там здійснюється організація харчування на сьогоднішній день, особливо в польових умовах. Тому ми хочемо йти також таким шляхом. Ми на сьогоднішній день, наше підприємство готове вже, допустимо, якщо буде нам запропоновано, значить, будуть запропоновані зміни стосовно самих норм організації харчування в плані покращення цих норм. Також, якщо буде така воля в польових умовах організовувати харчування з використанням модульних
зразків для приготування їжі, то ми на сьогоднішній день готові йти разом з військовими і покращувати цю організацію харчування.